Інтриги в прокурорських кабінетах, давні кохання, які не сила забути, і страшна таємниця, ціна якої життя. На СТБ стартували знімання нового восьмисерійного фільму про багатих і впливових. Вони, як відомо, теж плачуть. І в нас це часто прокурори, а ще відчайдушно шукають любов. На знімальному майданчику побувала Поліна Спасенко. Вродлива і успішна, але нещаслива. Півжиття Нана приховує страшну таємницю. Вона винуждена, вона ж несе за собою, як їй кажеться, вину. Акторка Аліна Сергеєва грає дружину впливового прокурора в новому серіалі СТБ, що знімає Starlight Production. За сценарієм, через свою таємницю вона стає заручницею власної сім'ї. Їй здається, що якщо ця таємниця розкриється, то вона втратить найцінніше, вона втратить доньку. Все летить шкереберть, коли Нана дізнається, що дочка смертельно хвора. А тут ще й з'являється він. Герой-любовник класичний. У бездоганному класичному костюмі, з бездоганною кар'єрою і трохи сумною посмішкою. Тимур – кохання юності, з яким Нану розлучила доля. Він і досі її любить. Та чи зможе повернути? Персонаж був написаний так неоднозначно. Знаєте, вроді положительний герой, він має бути такий класний. Плюс його Тимур зовут, Тимур і його команда сразу. Но є якийсь некий надлом. Тимура грає актор Дмитро Ульянов. Його суперника, чоловіка Нани – Олександр Кобзар. Глядачі СТБ знають його за головною роллю в серіалі «Дочки матері». У новій стрічці його герой – наступник клану прокурорів. 1-26-2-2. Просимо. Я тебе надовго заставить закурити. Перша сцена. Чоловік Нани святкує нову посаду. Віднині він головний прокурор області. Він йде до своєї цілі. Він дуже складний, мстительний. Є ряд подій, пройшедших 20 років тому, дуже нехороших, із-за яких ведеться боротьба вже сьогодні. На шахівниці багаті, впливові і лицемірні. Це люди з синдромом Бога. У них є все. Ну, кроме любви. Авторка сценарію, креативна продюсерка Оксана Калетюк для глядачів має дві новини. Перша – втішна. Буде красиво і захопливо. Друга – погана новина. Вони не зможуть під час серіалу відволікатись на якісь хатні справи. Приготувати їсти чи помити посуд. Тому що події в історії розгортаються настільки активно, настільки швидко. І ставки в цій історії дуже високі. Новий восьмисерійний фільм дивіться на СТБ уже цієї осені у будні о 20:15. Поліна Спасенко, Максиміліан Ільченко, програма «Вікна», СТБ.